смотри, это будет заставка. А что, ну можно как-то ее? Да-да, напевно. Яс. Это слишком долгое. Підписчики, хто б міг подумати, але сьогодні життя занесло мене в Дрезден. От в таку красу. Зустріла тут також якогось чоловічка. Це Ніколета, подружка, з якою ми записували цілих два відео про румунську, українську, румунську і українську мову. Це так. Які ви можете передивитись за посиланням в інфобоксі. Ніколета мене приймає в Дрездені і сьогодні ми будемо експлорити. Цю стіну я пам'ятаю ще з тих часів, коли я була тут 9 років тому, і це одне з небагатьох речей, які я пам'ятаю в Дрездені, но что-то вечно. Що ти хочеш сказати? Посмотри, це буде заставка. А чого, ну можна як-то її? Да-да, напевно. Ясно. Це я. А це про скульптуру? Дійшли до Цвінгера, і я трошки теж його пам'ятаю з мого першого приїзду. Ой, яке сонце! В Дрезден. І та вийшло сонце, і коли сонце так приємно і класно. І взагалі Дрезден. Дрезден взагалі супер гарний. Я прям насолоджуюсь кожним моментом і кожною будівлею. Отак, вирішила хоч трошки щось записати, бо знову буде влог такий, що я нічого не говорю і просто рендом кадри. Але who cares? Трошечки клоуз своп. Чоловічок віджав пальтішка. Людина впустила з балкону полароїд. Зараз будемо очікувати появи. Де ж вона? Де наша героїня? Ось вона. Чи знайде вона полароїд? Подивимось. Знайшла, вона знайшла, вона знайшла! Єс! Thank you.
зайшли в такий красивий магазин, де можна купувати рослинки і всякі ніжечки. Прям дуже гарно. Ми дочекались, поки стемніє, звісно ж, і прийшли на супер прикольну локацію. Я напишу десь тут, я вже не пам'ятаю, як це називається, якийсь там Кунстхоф. І тут дворики, які в такий лабіринт об'єднані. І тут дуже красиво, тут є отакий будинок, отакий будинок. І дуже-дуже гарно, і просто Нікаєта сказала, що ми в касті. І це правда, дуже таке відчуття якесь нереальне. Да. І дуже-дуже класно, Дрезден покорив мене. Всім привіт від хіпстерки Настюшки. Я почала знімати влог в Дрездені позавчора і подумала, що треба трохи більше матеріалу назбирати для цього відео. Вирішила просто показати сьогодні райончик, в якому я живу трошки. Ми тільки що грали в настільний теніс, і я подумала, що це найпізніше, коли я грала в своєму житті в тейбл-теніс на вулиці. Тому що сьогодні 21 листопада, і в Україні я ніколи так не змогла грати, мені здається, тому що там уже зараз навіть сніг випав. То ні про який теніс мова йти не може. А тут просто чудовий листопад, такий теплий і прекрасний, що я, незважаючи на локдаун, насолоджувалась кожним днем. Тому що майже завжди ми грали в теніс, або щось готували разом з друзями, грали в карти, і було просто дуже душевно. Exactly. Я використовую міксер вперше в житті. Я вирішила, це треба зафільмувати. Окей, okay. I go. For one? Go. Yeah, I think I chose because everything will be dusty. I am so shocked. Oh my god. Мій район виглядає трошечки як Київ, але всі ці панельні будинки, вони достатньо милі. Ви можете бачити, що вони такі різнокольорові, відремонтовані, чистенькі. І мені подобається тут бути, тому що я тут маю трошки вайб дому. Тут є такі ще двори, як у нас, з майданчиками дитячими. От, тому мені тут дуже подобається жити. І тут дуже тихо. Ось, в принципі, з таких от будиночків і складається весь наш район. Дуже красиво. Я не знаю, чи мені колись найближчим часом вдасться піти туди, але у нас буквально 5 хвилин від нашого будинку, може 7 пішки, починаються вже поля і така атмосфера села. І я там дуже люблю ввечері прогулюватись, тому що там ще красиві заходи сонця бувають, і так ти на природі виходить. І наш район прикольний тим, що ти ніби і за 20 хвилин пішки від центру живеш, і ніби 5 хвилин, і вже село, і серце відпочине. Дуже класно.